Шановні колеги, ми продовжуємо наш робочий день. Тема наступного брифінгу «Волонтерська організація Smile for Ukraine шукає психологів для проведення майстер-класів по роботі з дітьми загиблих військових». Я запрошую до слова Ніколя Такуселя, який є активістом і волонтером цієї організації. Bonjour. Avec l'ONG Smile for Ukraine, nous allons organiser un séminaire au mois de septembre. Я разом з громадською організацією Smile for Ukraine ми будемо організовувати семінар для психологів в вересні цього року. Le séminaire aura lieu lors d'un week-end complet, exclusivement réservé aux enfants victimes de la guerre dans le Donbass. Цей семінар буде повністю присвячений роботі з дітьми загиблих військових. Він буде тривати цілі вихідні, тобто суботу і неділю. Cela sera le 19 et le 20 septembre 2015 à Kiev. Якщо бути точнішим, це відбудеться 19-20 вересня 2015 року в Києві. La première journée sera entièrement consacrée à la formation de psychologues qui travaillent dans le secteur des enfants. Отже, перший день цього семінару буде присвячений роботі з психологами, які працюють з дітьми, які потім працюватимуть з дітьми загиблих військових. Le dimanche matin, ce sera la poursuite du séminaire avec les mêmes psychologues. В неділю зранку це буде продовження навчальної програми для психологів. Et le dimanche après-midi sera organisé un concert pour une cinquantaine d'enfants ayant perdu leur père pendant les affrontements ou que le père est encore à l'hôpital à la suite de la guerre. А друга половина неділі буде присвячена концерту, на який ми запросимо близько 50 дітей, які втратили свого батька під час військових дій, або тих дітей, в яких батько зараз перебуває в військовому госпіталі після поранення. Le but de la conférence de presse d'aujourd'hui est de faire un appel auprès des psychologues ukrainiens qui travaillent avec les enfants. Мета мого сьогоднішнього виступу полягає в тому, щоб закликати українських психологів, які працюють в Україні, до того, щоб вони приєдналися до цього майстер-класу. Et qui souhaitent approfondir leurs connaissances dans la prise en charge et le traumatisme de l'enfant. Метою цього майстер-класу, цих двох навчальних днів, буде поглиблення знань про дитячу психологію і про психологію травматичну. Le séminaire clinique du traumatisme, évaluation et prise en charge est ouvert pour une cinquantaine de psychologues ukrainiens qui travaillent soit pour des ONG, soit qui accompagnent des enfants victimes de la guerre. Отже, цей майстер-клас є відкритим до майже 50 психологів. Ми готові взяти і навчити близько 50 психологів, власне, упродовж цього періоду. Le séminaire sera organisé par moi-même et en consultante extérieure, il y aura Adeline Paoli. Цей майстер-клас буду проводити я особисто, також буде присутня зовнішня експертка, яка до нас приєднається, яка є, власне, спеціалістом з цієї глибинної психології. Qui est psychologue clinicienne au centre hospitalier de Nîmes et experte auprès de la cour d'appel de Nîmes. Ця експертка приєднається до нас із французького міста Нім на півдні Франції. Це все. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Чи є питання, колеги? Дозвольте уточнення від Українського кризового медіа-центру. Якщо, скажімо, я один із психологів і хотів би більше про цей проект дізнатися, де це можна зробити, і яким чином буде проводитися відбір, тобто які критерії відбору психологів, зокрема? Alors la question de CMC, la précision, si par exemple lui il est psychologue, comment faire pour comment déjà apprendre ce programme et quels sont les critères de sélection de psychologues? Alors les critères de sélection des psychologues, ce sont des psychologues qui travaillent déjà avec la petite enfance ou qui vont être amenés à travailler avec la petite enfance, c'est-à-dire des ONG en cours de constitution ou des psychologues qui sont en train de rejoindre des groupes de psychologues qui travaillent avec la petite enfance. Отже, критерієм відбору є професійна практика в сфері роботи саме з дітьми малого віку. Власне, тобто це мають бути практикуючі психологи. Це єдиний критерій формального відбору. Si il y a des volontaires, par exemple, qui travaillent déjà avec les enfants et qui sont intéressés par le programme, ils peuvent
prendre contact avec nous et suivant la disponibilité des places, on pourra éventuellement les intégrer sur ce séminaire. Отже, психологи, які вже працюють з дітьми, і не лише з дітьми, в яких загинули батьки, а взагалі з дітьми, вони можуть з нами сконтактувати, і ми, залежно від кількості місць, від наших можливостей, спробуємо брати усіх. А як з вами контактувати? Чи є можлива інформація в соцмережах, чи на сайті, телефони? Ouais. Alors, on peut directement prendre contact avec nous sur le site www.smileforukraine.com et nous envoyer un petit email auquel on y répondra. On vous enverra un questionnaire et à la suite, on fera une sélection. Отже, існує сайт організації Smile for Ukraine, www.smile.for.ukraine. Можна туди написати лист, тоді ми надішлемо невеличкий такий опитувальник, і, власне, після відповіді зможемо відповісти позитивно чи негативно людині. Дякую. Тут ще питання. Будь ласка, російською. Bonjour, Garaf Prushensky, Toronto. J'aimerais savoir premièrement combien il y a de gosses qui doivent avoir de aide. Ça c'est première. Et combien de gosses vous avez touché déjà? Vous avez parlé, fait des rencontres. Qu'est-ce que vous pensez de faire dans le week, dans le week souvent, next few weeks? Отже, я перекладу питання, якщо я правильно його зрозуміла. Питання полягає в тому, якій кількості дітей вже вдалося допомогти громадській організації Smile for Ukraine, і якими є її найближчі плани на найближчі тижні, на найближче майбутнє. Alors, très bonne question. L'idée de l'organisation de ce week-end a été faite à la suite de visites d'orphelinats en Ukraine, près de Kiev. Nous avons visité un orphelinat, nous avons vu un petit peu comment les enfants vivaient, dans quelles conditions ils vivaient, quel soutien psychologique ils avaient, quel programme on leur faisait faire. Et c'est à la suite de tout ça qu'il y a une véritable urgence de prise en charge pour ces enfants-là. Отже, відповідь Ніколя така, що ідея цього проєкту, ідея необхідності навчання психологів народилася після того, як організація Smile for Ukraine відвідала декілька закладів навчальних дітей навколо Києва, в околицях Києва, дітей, які не мають батьків, які втратили батьків, і, власне, спостереження за тим, як вони живуть, спостереження за тим, як їм допомагають психологічно, і стало, так би мовити, джерелом натхнення для цього проєкту, усвідомлення необхідності такого проєкту. Il y a aussi des écoles que nous avons visitées qui, elles, ne sont pas dans une urgence de prise en charge comme peuvent l'être des enfants de déplacés, mais ça sera l'occasion de mettre un autre programme en place pour ces enfants-là, pour construire la future génération ukrainienne. Combien d'enfants ont perdu leur père? Alors, combien d'enfants dans toute l'Ukraine, ça je ne sais pas. Je sais que nous, pour notre événement, nous avons 30 enfants qui ont perdu leur père pendant les combats et 20 enfants où le père est encore à l'hôpital. Отже, питання, я повторюю, питання було про те, скільки зараз в Україні є дітей, які втратили батька під час військових дій. Відповідь Ніколя на те, що цієї статистики він не має. Діти, які будуть брати участь в його саме програмі, 30 дітей, які втратили батька, і 20 дітей, в яких батько зараз перебуває в військовому госпіталі. Тобто разом це 50 дітей. Donc pour résumer, c'est un week-end de 2 jours. Première journée, c'est une journée entièrement pour la formation des psychologues. Отже, резюмуючи те, що було сказано, навчальна програма триватиме 2 дні. Перший день – це навчання психологів, майстер-клас для психологів. Le dimanche matin, on continue le masterclass qui a, je rappelle le thème clinique du traumatisme, évaluation et prise en charge. Другий день, неділя, продовження навчальної програми, зосередження на клінічній психології і психології травматизму. Et ensuite, il y a un concert qui est organisé pour une 50aine d'enfants, plus la remise de dons, parce qu'on est en partenariat avec l'ONG française France-Ukraine Solidarité, donc ils nous font part
de dons, de jouets, de vêtements pour ces enfants-là. І нарешті в другій половині неділі відбудеться святковий концерт, як це було сказано, для 50 дітей. Також буде роздана допомога, французька допомога від організації, від громадської організації Франція-Україна Солідарність, яка розповсюдить, тобто подарунки і іншу гуманітарну допомогу для дітей, які будуть там присутні. Дякую за увагу. Je voudrais juste rajouter un petit message qui a fait beaucoup de bruit. Nous avons une délégation de députés français qui est allée, qui a participé à un voyage à Moscou et en Crimée. І нарешті я хотів би ще сказати одну річ з приводу візиту декількох французьких сенаторів, які нещодавно поїхали спочатку до Москви, а потім поїхали в Крим. Je tiens à dire que beaucoup de Français ont été scandalisés par ce voyage, moi le premier. Я хочу підкреслити, що велика кількість громадян Франції скандалізовані цією новиною, вони обурені. Mais cela est la suite logique de la propagande pro-poutinienne que nous avons en France et en Europe. Але зрештою варто розуміти, що це є закономірним логічним наслідком тієї путінської російської пропаганди, яка поширюється в Європі, зокрема у Франції також. Avec Enfin bon, c'est de la propagande. Simplement au nom de beaucoup de Français, notamment les Français qui vivent à Kiev, sachez que nous-mêmes on a honte d'avoir ces députés en France et que nous espérons, étant donné que c'est la violation du droit international, que ça se passera pas comme ça. Я хотів би підкреслити і сказати від свого імені, але також від імені багатьох французів, які живуть в Києві, в Україні, що для нас це великий сором. Для нас великий сором, що в нас є депутати, які є здатні на такі дії, які підтримують насправді порушення міжнародного права, яким була анексія Криму. Et nous avons à Kiev Olivier Védrine qui anime une émission UA Tea Time, qui organise une émission spéciale par rapport à ce voyage. І мій дуже хороший знайомий, друг Олів'є Ведрін, сьогодні присвячує цілу програму в англомовній програмі UA Time, присвячує цьому випадку і засудженню фактично дій французьких сенаторів, які поїхали в Крим. Дякую. Дякую вам, друзі. Успіхів. Спасибо. Колеги, наш наступний брифінг о 12:00.